Так, ребята, пока спиннинги оставив в сторонку, взяв таку блесну і взяв таку щучку на неї з першого закидона. Ух, яка вона активна. Ось така краса. Ловимо далі. Підписуйтесь, дивіться відео. Буде багато цікавого. А тут лящики. Красавці. Ой. Попробуємо зараз закинути. Хочу показати, як вона працює у воді. Зараз трохи підкрутю. Дивіться, як. Вона дуже гарно працює. Вона працює, імітує, як жива рибка. Просто красота. Її гарно видно. Ось так. Будемо пробувати далі. Покажу, що буде далі ловитись. Всім пока. Продовжаємо ловити. Якщо буде щось, я добавлю відео обов'язково.